Що ти робиш? Збираю одяг, який більше не ношу. Навіщо ти це робиш? Хочеш це викинути? У мене багато речей, які я не ношу. Треба було викинути ще, коли ремонт робили. Все добре. А що не так? Та просто ти якась дивна. Джансу, іди повчися. Він там буде у нас близько 2 годин. Я напишу звіт про його стан. Хай буде. Дякую. Хай Аллах вас благословить. Спасибі. Феліка, ти йди вже додому. Треба пильнувати будинок. Я не певен, що Казам добре за ним наглядає. Іди. Підготуй брату ліжко, щоб Мехмед зразу ліг. Мехметику, синку, може, ти чогось хочеш, не? А? Може, з'їв би чогось. Як же сильно я тебе люблю. Державна лікарня. Я їду в ГІЛС. Дізнаюся, що охорона сказала поліції. Ми так давно не снідали у тебе вдома. Ходімо, перекусимо на березі. Я не хочу. Але ж ти ще нічого не їв. Не розумію. Що це за життя? Навіщо мені було наймати людей, щоб його побити? Та заспокойся ти, чувак. Тихо. Продзвонила. Не хочеш прогулятися? Здрасте, Феріха. Зачекай, ключі візьму. Ми йдемо. Я
Ясно. Диво. Мене затримали через хлопця, який вкрав машину. А єдиної людини, якої я хотів бачити, не було. Чому ти не дивишся на мене? Глянь сюди. Ти мені не віриш? Еріка, ти теж думаєш, що це я зробив? Еміра. Ти мені не віриш. Емір, я тобі вірю. Серйозно, я більше не хочу сидіти вдома. Ти, ба, кілька таблетки, і ти геть інше. Навіть хочеш утекти від божевільної Санем. Може, ба, я дала пані Санем свої ліки, а? Вона з'їде з глузду, і тобі тата теж тече від неї. Можна дещо спитати? Якби вони розлучилися, ти б зраділа? Знаєш, Лара, я... Вперше почула про Санем від своєї мами. Вона тоді вже була хворою, немолодою. Вона змінилася. Мама не раз казала про Санем моєму татові. А коли вона померла, Санем прийшла на мамине місце. Тато твоєї, Санем замість мами. А як ти тепер думаєш? Якби тато її нарешті покинув, я зраділа б? Поліція, судді. Я не хочу нікого переконувати. Але я знаєш, якщо й ти мені не віриш. Та я тобі вірю. Якби я сумнівалась. Якби думала, що здатна. Усе мене. Усе це мені. Уявімо, що все владнулося, і поговоримо. Ти не проти? Що ти хотіла сказати мені після тієї дурної розмови? Слухаєш, і не глянеш на мене. Так, наче боїся поговорити. Ми ж домовилися нічого не приховувати. Немає такого, що ти не можеш мені сказати. То, що ти хотіла розповісти мені. Дещо мав себе. Про себе. І іншим гріха, яку я не знаю. Я хочу розповісти реальні гріху. То чого ж я не знаю? Твоя правда. Ми почали зустрічатися майже не знаючи на мою ножку. Отже, я закоханий в незнайому дівчину.
Феріха! Вона не постелила мохматові ліжко, біда. Феріха, де це дівчисько? Я ж попросив наглянути за будинком. Куди вона пішла? Чому вона не тут? Мабуть, вона затрималася в університеті. Помало, помало. Сідай, синку. Почекай трішечки, зараз я постелю тобі ліжко. Зараз вже ляг. Одну секунду. Так, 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 так. Зараз я швиденько. Так. Алло. А, Халіль. Де ж ти, Мехмете? Боже, помагай. У вас є гарна постільна білизна? Звісно. Для нареченої. Так, подивіться цей комплект. Чудовий шовковий набір. Подивіться, які гарні яскраві квіти. Справді гарні квіти. Щойно дізнався, відразу приїхав. Не пам'ятаю, чи зачинив магазин. Прошу. Дякую, пані Захра. Як же це так сталося? У нас раніше ніколи такого не було. Це той багатій, якому я розбив машину. Айлах, який він мстивий. Тепер ти сам у магазині. Не думай про це. Ти головне одужуй. Вам, мабуть, було дуже страшно. Так, я злякалася. Та слава Богу, все добре. Феріха теж злякалася. Усе. Не буду вас турбувати. Якщо вам щось знадобиться, телефонуйте мені. Халілю. Сехер не знає. Ти не кажи їй добре. Не хвилюйся. Якщо вам буде щось треба, подзвоніть мені. Добре. Я Мехмета провідував. Слава Богу, з ним усе добре. Дякую. Якщо я можу якось допомогти, хай мама Захра... Я сказав, мама за звичкою. Ні, дякую. А воно дуже болить? Ні, не дуже. Ти мені бреш. Ану, відчіплися від свого брата. Здрастуй, Реза. Кошвулдук. Мехмете, весей тобі бажаю швидкого одужання.
Спасибі, тату. Феріка! Феріка! Що, тату? Дочка, де ти була? Чого тебе не було вдома? Бо мені треба було в універ. Більше нікуди не ходи без мого дозволу. Що таке? Ти вже нас не витримуєш, правда? Тебе попросили приготувати все для брата, а ти замість цього побігла до нього. Мамо, це не він. Та невже. Доню, та ти знову сама себе дуриш. Мамо, я вже йду. Куди? Спершу на яхту. А потім? В універ працювати над проєктом. Усе буває. Я теж іду. А ти куди? Мені нудно в ліжку. Піду в магазин. Синку, не вигадуй. Який магазин? Я не можу більше лежати. Ну, до зустрічі. Я чудово знаю, куди ти пішов, Мехметику. Ах, Аллах, що мені робити з цими дітьми? Що мені з ними робити? Слухаю. Добрий ранок. Думала, ти спиш, не дзвонила. Я вийшов і їду до тебе. Ти йдеш в універ? Не хочу старчати вдома з батьком. Значно краще поїхати з тобою. Я виїжджаю. У мене є одна справа з мамою. Щойно я впораюсь, одразу приїду в університет. Добре. Феріха. Я тебе кохаю. Я тебе теж. Сехер! Сехер! Мехмет? Що з тобою таке? Нічого, все добре. Як це добре? А що тоді з твоїм обличчям? Та нічого страшного. Тобі дуже боляче, так? Ні, лише трохи ниє. Серйозно, все добре. Вже не болить. З ким ти побився? Хто тебе так розмалював? Я не бився. Прийшли троє хлопців і подали мене. Отак така історія. Хто? Та хто Мехмети? Хто вони такі? Дзвонить. Давна справа. Слухай, то це через якусь дівку? Ні, ні. Бідолашне. Страшенно прикро. Іди в магазин. Твій шеф на тебе дивиться. Добре. Але подзвони мені. Звісно.
Тепер він схожий на бандита. Смішно, правда, Фаязе? Троє биків побили його, а тобі весело. Зазіхнув на чуже, то нехай начувається. То це ти? Це ти зробив, так? Тихо! Не кричіть! Та не хакарі, Фаязе! Це твої люди побили Мехмета! Сахер, я попереджав. Але ж ти не слухала. Боролася собі з вогнем. А тепер зроби те, що давно мала зробити. Позбудься його. Слухай, Джанджо. Як справи? Я збиралася тобі дзвонити. Я не розумію. Що? Еміре? Кажуть, що... Що він побив когось? Зараз приїду. Вже є. Дитино, море прекрасне. Справді. Воно допоможе розслабитися та навіть почати збігатися. Добре. Я знаю потрібне місце. Радий, що ми будемо працювати разом. Чудово. Я передзвоню. Айсун, заспокойся. Я все поясню. Мого сина заарештували. І ти мені не кажеш, це нормально? Не було потреби тобі казати. З ним просто провели бесіду. Що тепер з моїм сином? Як же він усе це витримав? Айсун, нічого не сталося. У мене все під контролем. От скоро прийде адвокат, спитаєш. Спитай у нього і заспокойся. Домовились. Що ж мені робити? Як мені доживати свого віку, не знаючи, що далі може бути з моїм синочком? Що значить доживати? Як ти тільки додумуєшся до таких дурниць? Ну, заради Аллаха. Бачиш, як ти на все реагуєш? Я й не знаю, що казати. З Еміром нічого не сталося. Це просто якесь непорозуміння. От і все. Значить, ти повинен якнайшвидше владнати це непорозуміння. І вберегти мого сина від усіх проблем і неприємностей. Дай мені адрес. Емір? А я якраз збирався до тебе. Хотів упорядкувати думки, але не вийшло. Я чекав звідси. Ще вернуся по філіку. Окей. Ти вже здав свій проєкт? От прокляття. А ти вже збирався піти. Але наш проєкт коферіхи. Я зовсім забув. Слухай. Феріха, ми забули дещо важливе. Що саме? Сьогодні треба здати проєкт. Добре, ти не хвилюйся. Він у мене, а я буду десь за годину. Здача до 12-ї. А зараз котра? У нас є 20 хвилин. Ти де? Я зараз по тебе приїду. Ні, не треба. Я сама приїду. Бувай. Добре, поквапся. Пане Левент, мені... Нічого, все нормально. Мені теж уже треба йти. Дякую. Гарного тобі дня. Пане Юнал, я поважаю вашу думку, але це рішення хибне.
Ти вважаєш, що нам є чого боятися? Але насправді нема чого. Ви мене не так зрозуміли. Нам краще почекати, ніж ризикувати. Скажіть, хіба ж воно того варте? Не хвилюйтесь, жодних проблем не буде. Добре. Щоб ми сон перестала марно нервуватися. Варто ризикувати. Точно. Ох, от халепа. Сідай ззаду. Що? Хіба ти не поспішаєш? Їхати на мотоциклі? Відповідь очевидна. Але я ніколи на них не їздила. Нарешті поїздиш. Сідай. Та впусти цю штуку. Ніяк не знайду нагоди. Хочу з тобою поговорити. Слухаю. Перед моїм від'їздом у село у нас з тобою була розмова. Коли ми говорили про Феріху. То ти щось дізнався про це? Нічого такого нема. А якщо є, то це сімейна справа. Я віднесу це. І ти теж. Проти мене. Ну добре, Мехмете. Пане, зачекайте! Пане! Пане, дайте трохи часу. Еміре, визнай, що ви не зробили. Я вам присягаюся, Феріха зараз його привезе, чесно. Дуже дякую. Будь ласка. От значить, де ти вчись, а? Непогано. Спасибі. Гарного дня. Успіхів. Ось наш проєкт. Давай, ну нарешті. Ай, заради Аллаха, Риза. Не треба такого казати. Нехай все буде за законом. Забудь. Що ти кажеш? Що ти кажеш? Не можна бути батьками без грошей? Перестань, прошу тебе. Не треба про таке думати. Думай про хороше. І воно ставатиметься, зрозумів? Сиди, я сама відчиню. Добрий день. Здравствуйте, прошу. Thank you.
Дякую, що почекали. Ми таки встигли. Що це за хлопець? Та це... друг родини. Коли я дзвонив, ти була з ним? Не зовсім. Тобто... коли я не могла знайти таксі, він якраз проїжджав і запропонував підвезти. А що? Ти мене ревнуєш? Не знаю. Як не знаєш? Ти сказала, що я не знайома мені дівчинка. І справді, я не знаю нікого з твого кола. Ні друзів, ні родичів. Ні друзів родини. Нікого з них. Справді. Нічого. Принаймні тепер я можу тобою хвалитися перед мотоциклістом, другом родини. Стільки часу минуло після розмови про організацію шоу. Це була непроста справа. Їй Богу, я навіть не пам'ятаю, що я робила, що була вдягнена. Я теж. Ми добряче попрацювали, але ми мертвому варте. Звісно, варте. Мама була дуже задоволена. Я досі не поговорила з твоєю мамою. А чому? Ви не прийшли разом. Мама сьогодні вдома. Навіть у бутик не пішла. Хоче відпочити. Може, сходимо до нас в гості. Ми поряд живемо. Ну, ходімо. Хоч побачу ваш будинок. Тільки коли доп'ємо каву. Якщо чесно, мій адвокат не радив мені йти до вас, але я прийшов, бо певен, що ми зможемо все вигнати без адвоката. Шановні, треба було вам послухати свого адвоката. Мені більше не маю чого сказати. Але, пан Гонза, ні я, ні місце, нічого поганого не зробили. Усе, що ми хотіли сказати, ми розповіли в поліції. А що буде далі, хай вирішує закон. Слухайте, якби не та історія, то ми нічого не боялися б. Тому що ми не винні. Я абсолютно впевнений у своїй правоті. Та це непорозуміння. Пропоную все владнати. Домовимося. По-хорошому, щоб ніхто не постраждав. Що ви маєте на увазі? От що. Відмовтеся від своїх звинувачень. Нехай поліція це розслідує. Зрозумійте мене. Поки не знайдуть підозрюваних, я буду на вашому боці. Але мого сина не плутати в це. А я тоді забуду про ваш борг. Тобто ви кажете, я прийшов у ваш дім, не розувся, сів, закинув ногу на ногу та хочу купити у вас страждання вашого сина за гроші. Правильно? Захра, що ви таке кажете? Що купити? Це що, серіал якийсь? Слухайте, ви ж не спроможні сплатити цей борг повністю. Я не збираюся терпіти звинувачення проти мого сина. Добре. Ми почули. Ми сплатимо весь борг, і не сумнівайтеся. Але і ви, і ваш син заплатите за те, що ви нам зробили. Та не грошима. Ну, як хочете. Нехай пане справедливості. Будете шкодувати, що не пристали на мою пропозицію. Забирайтеся геть! Не змушуйте мене викидати вас за двері! От
Сідай, Роза, сідай, заспокойся. Заспокойся і присядь на диван. Посидь трохи, тобі треба відпочити. Сідай.